На календарі вівторок, 20 серпня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні упродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Ріст захворюваності. Ситуація у Мукачівському районі. Безкоштовний проїзд. Умови та категорії осіб. Матері у молитві. Любов змінює світ. Курська операція переходить до наступного етапу. ЗСУ продовжують просуватися, але враховуючи динаміку боїв та відпрацьований ефект оперативної несподіванки, поступово переходять до укріплення позицій та мінування. Створення буферної зони – одне з головних завдань Сил оборони, які діють на Курщині. І вони успішно його виконують. Це підтвердив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Влада закликає виїжджати з Покровського напрямку, а у Мирнограді поліція буде розшукувати батьків, які ховають дітей від евакуації. Лінія фронту розташована менш ніж за 5 кілометрів від Мирнограда. У місті залишається приблизно 16 тисяч людей, а ситуація далі буде лише погіршуватися. Життя під постійними обстрілами, можливо, без води і без світла. Тому я звертаюсь до мешканців Мирнограду і Мирноградської громади. Не чекайте, сказав виконуючий обов'язків начальника Мирноградської МВА Юрій Третяк. Нагадаємо, напередодні віце-прем'єрка, міністерка Ірина Верещук закликала евакуюватися із Покровська, Мирнограда і Селидового на Донеччині, бо мирне населення, зокрема, заважає працювати силам оборони. Епідеміологічна ситуація в Мукачеві залишається стабільно контрольованою. Однак за останні 3 місяці фіксувалися випадки кору, лептоспірозу, ряду інфекційних хвороб та спостерігається ріст захворюваності на COVID-19. Детальніше про це у сюжеті. Епідеміологічна ситуація в Мукачевській територіальній громаді є напруженою, проте вживаються відповідні заходи щодо її покращення. Наразі занепокоєння викликає ріст захворюваності населення на COVID-19. У Мукачевській міській ТГ зареєстровано 68 випадків захворювання інфекційних захворювань, не враховуючи ГРВІ і грипу. У Мукачевському районі аналогічно 77 випадків. Кількість випадків не є завищеною з попередніми роками і залишається на зменшена по середньообласним показникам на 2,1%. Захворювання на гострокишкові інфекції і на вірусний гепатит відповідає традиційним сезонним рівням захворюваності і є на рівні минулорічних. Тобто відмічається ріст захворюваності населення на COVID-19 у серпні місяці. За 2024 рік всього зареєстровано 55 випадків, за серпень 21 випадок. Слід відзначити погіршення епідситуації з кору. Зокрема, був наявний спалах цієї хвороби в СМТ Чинадієво. З травня 2024 року відмічається погіршення епідситуації з кору. Зареєстровано всього 16 випадків захворювання на кір. Із них 4 випадки по Мукачевській міській ТГ. Тобто станом на теперішній час 2 дітей знаходяться на стаціонарному лікуванні в обласній дитячій лікарні. Слід відмітити погіршення під ситуації по лептоспірозу в Мукачевській ТГ та в цілому по Закарпатській області. Рівень захворюваності на лептоспіроз серед населення нашої області є 2-й по Україні після Чернівецької області. За біжучий період 2024 року по Мукачевському району і Мукачевській міській ТГ було зареєстровано 8 випадків лептоспірозу. Із них по Мукачевській міській ТГ реєструвалося 3 випадки, із них, на жаль, 2 летальні. Тривожить і ситуація з туберкульозом. Хоча за 2024 рік зареєстровано зменшення кількості вперше виявлених хворих на туберкульоз, але наш показник все-таки перевищує середньообласний показник на 30,5%. Сьогодні існує лише один надійний спосіб запобігання безлічі інфекційних хвороб – вакцинація. В Україні календар щеплень передбачає імунізацію проти 10 захворювань. За перше півріччя 2024 року план вакцинації виконаний на 40%, а це означає певне відставання від закладеної норми. В середньому по області виконання плану ми виконали десь на 40%. Досить низькою для Закарпаття в порівнянні з Україною залишаються показники вакцинації дітей у віці до року від поліоміеліту. Ми маємо всього 34% напроти 44% в середньому по Україні. Так само кричущою проблемою залишається вакцинація від гепатиту Б
де вакцинованість складає 39% проти 46% по Україні. Оце дві найбільші наші проблеми. Колективний імунітет – надважливий показник для нормального функціонування суспільства. Тож вакцинація – обов'язок кожного громадянина. Пам'ятайте, ваше здоров'я залежить тільки від вас. Верховна Рада заборонила діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Рішення ухвалили без обговорення. За віддали голоси 269 нардепів, на два більше, ніж підтримали в першому читанні. Про ухвалення повідомив парламентар Олексій Гончаренко. 29 нардепів натиснули червоні кнопки, 4 утримались. Заборона пов'язаних з РПЦ організацій не буде одномоментною. І рішення ухвалюватимуть щодо кожної окремо. Спеціальна служба після запиту громадян або органів влади вивчатиме, чи пов'язана якась конкретна церква з РПЦ. Якщо так, оголосить припис про розрив зв'язку. І якщо церква дослухається, то не буде позбавлена реєстрації. Якщо ні, суд вирішуватиме, чи забороняти її діяльність. На уривання зв'язку з РПЦ кожна церква матиме 9 місяців. Народні депутати підтримали в першому читанні позбавлення зрадників державних нагород. У першому читанні за проголосував 341 парламентар. Законопроєкт внесе зміни до Кримінального кодексу. Для цього передбачається нове додаткове покарання в Кримінальному кодексі – позбавлення держнагород і визначаються злочини, за які це може мати місце. В КПК визначають, що суд під час вироку має визначити, чи є підстави позбавляти особу держнагород. Вводиться також санкція у вигляді позбавлення держнагород за рішенням РНБО, пояснили депутати. В Україні дозволили цивільним використовувати вогнепальну зброю для захисту від агресії РФ. Новий закон дозволяє цивільним особам застосовувати задекларовану вогнепальну зброю для відсічі російської агресії. Це право діє під час воєнного стану та 90 днів після його завершення, але передбачає обмеження щодо видів зброї, яку можна декларувати. Програма безоплатних аналізів для населення доступна на базі Свалявської міської лікарні. Пацієнти мають можливість пройти обстеження, а медична установа відшкодує вартість аналізів. Як можна скористатися послугою, дивіться у матеріалі моїх колег. Програма безоплатних аналізів вже близько року доступна для пацієнтів КНП «Свалявська міська лікарня», у рамках якої жителі громади мають можливість пройти діагностику та у швидкому режимі отримати результати. Все це вдалося реалізувати завдяки меморандуму. Якісні лабораторні обстеження, вони, значить, включають в себе дороговартісне обладнання для лабораторій. На жаль, така невеличка лікарня, як ми, не може у такому об'ємі забезпечити це. І у нас виникла ідея підписати договір про співпрацю із мережевою лабораторією. Спочатку у тестовому режимі минулого року ми так 2 місяці працювали, хотіли побачити, який буде результат. Значить, приходили хворі, лягали у відділення, крім тих обстежень, які проводилися на місці, проводилися лабораторні обстеження на базі Ужгородської лабораторії. Лікарі проводять забір аналізів у медичній установі та відправляють для діагностики в Ужгород. Особливо потребують це хворі на цукровий діабет, це специфічні аналізи гліколізований гемоглобін, такий робиться. Потім хворі із захворюваннями органів кровотворення, тобто гематологічні хворі, хворі із запальними захворюваннями. Біохімічні аналізи – це патологія печінки, підшлункової залози, патологія нирок. Загальні аналізи сечі – теж патологія нирок, урологічні захворювання. Тобто, самий широкий спектр. І крім того, чого ми не можемо зробити на базі нашої лабораторії – це гормони. У рамках співпраці вдається зробити наступні дослідження. Це є і гормони, і загальні аналізи, і біохімічні аналізи, і також і бактеріологічні обстеження, не тільки крові, але і всіх біологічних рідин організму там обстежують. Лікар має перед собою якісні аналізи, все він краще орієнтується у діагностиці і призначає лікування. Це що дає? Які переваги дає? Це дає перевагу точно визначити діагноз, точно призначити лікування, зменшити кількість днів.
Також у місцевій експрес-лабораторії роблять аналіз крові та проби на гемоглобін. Наша лабораторія працює сутками 24/7. Вступає хворий, ми набираємо загальний аналіз крові, біохімічні аналізи. У нас на даний момент є нові апарати, які дуже нам упрощають нашу роботу. Є газовий аналізатор, є новий біохімічний аналізатор, нові мікроскопи. Кошти за діагностику лабораторії сплачує лікарня. Та оплата здійснюється за фінанси НСЗУ. В середньому в рік це вартує близько 1 мільйон гривень. Пацієнту це надзвичайно вигідно, бо якщо пацієнт звертається сам, він оплачує. Якщо знаходиться тут у стаціонарі, він за це нічого не платить. А хто відшкодовує? Лікарня. Всю детальну інформацію та алгоритм дій лікарі повідомляють пацієнтам під час оглядів. Президент Зеленський оголосив про плани створення нової інституції для зміцнення зв'язків з українцями за кордоном. Про це він повідомив на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України «Воєнна дипломатія. Стійкість. Зброя. Перемога». Наші люди є в усіх частинах світу, у більшості держав. Це діаспори різних часів, різні хвилі міграції. Десь у світі українців більше, десь менше. Але ми повинні усвідомлювати свою націю саме як глобальну, бо це факт. Тому ми маємо модернізувати наші державні інституції так, щоб вони відповідали сучасному завданню – єднання всіх українців навколо України, навколо захисту України, навколо зміцнення наших позицій у світі, сказав Зеленський. Уже ухвалено рішення про відкриття нових консульств України за кордоном, зокрема в Польщі, Німеччині, Болгарії, Італії, Чехії, Словаччині, Франції. Згідно з документом, військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворим, повинні повідомити в заяві про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Постановою визначено, що ТЦК під час прийняття рішення про надання відстрочки перевіряє перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку, родинні зв'язки та особу, яку зобов'язаний утримувати або доглядати військовозобов'язаний. Також перевіряється наявність інших осіб, місце проживання яких задекларовано за реєстром. За адресою місця проживання військовозобов'язаного або особи, яка перебуває на утриманні чи потребує постійного догляду. Кабмін дав постанову. Тепер чоловіки віком від 17 до 25 років будуть автоматично ставити на військовий облік призовників. Йдеться, зокрема, про тих, хто звертається за оформленням внутрішнього чи закордонного паспорта. Якщо за паспортом звернувся чоловік 18-25 років, якого немає в реєстрі оберіг, то паспорт видадуть лише за умови пред'явлення військово-облікових документів. Постановка на облік проводиться без медогляду, тобто автоматично, без потреби відвідування ТЦК. Право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, міських автобусах мають визначені категорії громадян. Зокрема, його мають військові, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю. У Мукачеві діє програма пільгових перевезень. Більше про умови програми розкажуть мої колеги. Пані Марія – пенсіонерка. Послугами громадського транспорту користується майже щодня. Каже, їздить безкоштовно, адже має пенсійне посвідчення. По пенсійному. Пенсійний, наші пенсійні. Безкоштовно. Ну, є така можливість. Городські автобуси по пенсійному безплатно їздять пенсіонерам. Право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, міських автобусах мають визначені категорії громадян. У Мукачеві вже декілька років діє програма пільгових перевезень. Безпосередньо нею можуть користуватися всі пільговики, які відповідно до законодавства мають право на безкоштовний проїзд. Це є і учасники бойових дій в першу чергу, особи з інвалідністю першої та другої групи, пенсіонери також мають право, учасники бойових дій в Афганістані, це чорнобильці мають право, тобто всі пільговики, які відповідно до законодавства України встановлено право на безкоштовний переїзд. Щоденно близько 50% пасажирів, які користуються громадським транспортом у місті, мають право на безкоштовний проїзд. До цієї категорії належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю, пенсіонери та інші пільгові групи населення. Картки Букачів – це повністю 100% безплатний проїзд по 10 тисяч поїздок на місяць. Це на одного? На одного. Кожний місяць мають такі льготи. Посвідчення, ветеран – це учасник різні посвідчення. Ви робите?
Протягом 7 місяців цього року відшкодовано витрати за автомобільне перевезення транспортом на автобусних маршрутах загального користування у межах Мукачівської територіальної громади у сумі 9 мільйонів 420 тисяч 395 гривень. А послугами програми скористалося понад 700 тисяч пільговиків, каже Людмила Бандурчак. Місто Мукачево не, ну, якось не регламентує якісь кількість поїздок чи встановлює якісь критерії. Тобто в нас всі без виключення, котрі мають право на пільги, вони користуються або карткою Мукачівця, де вже ця пільга налаштована, або на внутрішніх таких рейсах, де приватні підприємці обслуговують ці проїзди, то вони показують безпосередньо документ, яким встановлено їм цю пільгу. Для того, щоб скористатися послугою пільгових перевезень, громадяни мають мати при собі посвідчення, яке підтверджує їхній статус. Ти на пригороді можеш їздити? Всюди можеш їздити? Пенсіонер. Ми пенсіонери, у нас є пенсійне посвідчення, ми не плачемо. В управлінні соціального захисту населення зазначають, з початку року на пільгові перевезення пасажирів міським та залізничним транспортом у Мукачеві вже виділено понад 10 мільйонів гривень. Правоохоронці на Закарпатті викрили адміністраторів вайбер-спільнот, які допомагали ухилянтам. За наявними даними, одну з таких груп адміністрував мешканець Берегівського району. В ній учасники каналу зливали актуальні локації вручення військово-зобов'язаним повісток. Канал налічував понад 500 підписників, переважно місцевих мешканців. Ще одного зловмисника СБУ викрила у липні. Активний учасник аналогічної групи наповнював канал контентом, повідомляв про місце перебування працівників ТЦК. За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. З початку року управління СБУ в Закарпатській області задокументувало щонайменше 15 таких фактів. Вчора неподалік села Драчино стався смертельний інцидент на залізничній колії. На перегоні Свалява-Кольчино Закарпатської області вантажний потяг травмував чоловіка. З численними травмами карета швидкої медичної допомоги доставила постраждалого до реанімаційного відділення Мукачівської ЦРЛ з діагнозом політравма, ЧМТ, мозкова кома, ампутація лівої руки, травматичний шок. Правоохоронці встановили особу травмованого. Ним виявився житель Мукачівського району 1965 року народження. Обставини травмування чоловіка залізничним транспортом з'ясовують транспортні правоохоронці лінійного відділу на станції Мукачево. Робили окопні свічки та плели маскувальні сітки. Півсотні вихованців дитячого табору духовного центру імені Святого Йоанна Павла II Мукачівської греко-католицької єпархії взяли участь у майстер-класах зв'язання маскувальних сіток та виготовлення окопних свічок для нацгвардійців. Готували корисні подарунки для військових до Дня Незалежності. Отже, висоту картона ми вже так, ну, дослідним шляхом виявили, що вона має не перевищувати висоту банки, так найоптимальніше. Трошки має бути як зазор, тому що коли плавиться перший шар парафіну, він має десь накопичуватися, а не перетікати з банки. Волонтерка Віолета Обривко добре знається на виготовленні окопних свічок. З часу повномасштабної війни постійно відправляє їх на фронт. Такі свічки, жінка каже, постійно у потребі. Беруть з собою на позиції, або в бліндажі, або в якісь там підвали чи в окопи. Ця штука допомагає їм зігрітись, просушити одяг, руки зігріти, ноги зігріти, взуття, або на цьому можна приготувати їжу. Ми ще робимо до цих свічок такі от штуки, воно так страшно виглядає, але воно дуже корисне, тому що запалюючи свічку і ставлячи цю штуку зверху, тут можна в чашці або в мисці розігріти воду для кави, чаю. Пусті бляшанки, картон та парафін вже на столі. Жінка показує, як правильно робити свічки. Картон плоским всередину і далі просто моторика рук. Навіть можна не дивитися. Єдине, що рукою притримувати, аби було рівно, аби картон не перекручувався.
Нині в помічниках у жінки – вихованці літнього табору. Діти легко пораються із завданням. Їх не важко крутити зовсім. Просто ставиш фітильок і ось так закручуєш. Але потрібно закручувати туго, тому що вони розпадаються і багато заліться. Парафіною не просто не буду триматися. Я робила окопні свічки з батьками вдома. Багато зробили. Ми зробили 4 коробки окопних свічок. Потрібно допомагати країні. Зараз війна і тяжко всім. Я думаю, якщо в нас тут немає війни, то не потрібно оборонятися, нічого не робити. Потрібно допомагати, завжди потрібно допомагати. А поки одні пораються зі свічками, інші опановують вміння плести маскувальні сітки. Працюють відповідально, адже добре знають, ці сітки потрібні армійцям. Матеріал у нас вже підготовлений, сітка натягнута. Сітку треба, звичайно, краще натягати, тому легше буде її плести. Це саме перша основа того, що буде сітка дуже добре сплетена. Я хочу допомогти нашим воїнам. Я їм дуже вдячна, що вони захищають нашу країну. Ці маскувальні сітки та свічки діти майструють для військових Нацгвардії, що виконують бойові завдання на передовій. Це дуже необхідні речі, здавалося б, дитячими ручками що можна зробити, але це дійсно дуже велика допомога і моральна, і емоційна, і, власне, матеріальна допомога, бо ми знаємо, що сітки – це, вони завжди потрібні. Маскування – це один з головних елементів. Те ж саме стосується і окопних свічок. Зараз там, де ми знаходимося, тепло. На сході також тепло, але невдовзі, вже зовсім скоро ночі будуть холодні. Взагалі, це дуже необхідні речі. Отець Василь, керівник дитячого табору, розповідає, з проханням зробити свічки та сітки звернувся до них капелан Нацгвардії. Ідею провести майстер-клас запропонував дітям. Ті з радістю захотіли взяти участь у допомозі військовим. Протягом цілого літа у нас відпочивали діти військових, і якщо не помиляюся, то і цього тижня так само є діти наших військових, чи діти переселенців. І так само минулі роки, відколи фактично почалася війна, ми приймаємо теж дітей військових, і протягом літа робимо різні такі заходи, де патріотичні, де навчаємо дітей, щоб любити свою країну. Окрім того, під час заходу діти також підготували малюнки для військових. Всі ці речі, виготовлені дітьми, поїдуть до військових як подарунок до Дня Незалежності. Базові станції мобільного зв'язку планують встановити у 2 громадах Тячівщини. Енергетики застерігають, що тривалі відключення електроенергії можуть знову повернутися восени та взимку. Тож, за словами діджитал-експертів, до цього часу потрібно підсилити громади, зокрема й гірські, щоб люди не залишились без доступу до мобільного зв'язку та інтернету під час вимушених вимкнень. Депутати місцевих рад виділили земельні ділянки, щоб один із провідних операторів мобільного зв'язку в Україні розмістив необхідне устаткування та потужні альтернативні джерела енергії, які зможуть забезпечити роботи станції під час можливих відключень. Підготовчі роботи до встановлення базових станцій уже тривають у Нереснецькій та Углянській громадах. Окремі населені пункти тут досі не мали не лише якісного покриття, а й загалом доступу до мобільного зв'язку. На Закарпатті стартувала перевірка дотримання законодавства у сфері цивільного захисту. Комісію, що працюватиме в області 10 днів, до 30 серпня очолив заступник голови ДСНС України Роман Примуш. Під час перевірки оглядатиметься стан інженерного захисту територій та укриття населення у захисних спорудах цивільного захисту. Визначатиметься, як організовано оповіщення та заходи з евакуації, а також роботи із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та реагування на них. Перевірка допоможе зрозуміти, наскільки область готова реагувати на можливі загрози у сфері цивільного захисту. За її результатами всі відповідальні особи отримують рекомендації, що дозволять покращити роботу на місцях. Матері в молитві, любов матері змінює світ. Такий молитовний рух діє у греко-католицькій церкві імені святого Дмитрія Солунського вже майже 13 років. Щотижня прихожани збираються для того, аби помолитися не тільки за власних дітей, а й за сиріт, людей з неблагополучних родин та військовослужбовців. Як віряни долучилися до молитовного руху, розкаже Дарина Шафар. Щотижня збираються та моляться за здоров'я і благополуччя дітей. Не тільки своїх, адже учасниці молитовного руху матері в молитві впевнені – не буває чужих дітей. Молитва матері свята, молитва матері.
матерів молитві у церкві імені святого Дмитрія Солунського отримав свій початок 6 грудня 2011 року. Метою спільноти завжди було фізичне та духовне оздоровлення, вирішення непростих життєвих проблем. Ціль, яка матері молитви, молитися за наших дітей, за дітей наших, хто ми є, батьки духовні, тобто маточка, батечко, за тих дітей, ну, за наркоманів, бо великий світ заглинув, наркоманія, ми не знаємо, за кого молимося, просто молимося, обов'язково молимося за дітей-сиріт, яких нема комусь помолити за них. А от така наша мета матері молитви, тихенько молитися. Пані Марія пригадує, наставляв прихожан та допомагав прийти до цього духовного шляху отець Василь Копин. Після початку повномасштабного вторгнення прихожанки утворили свій духовний фронт. За наших захисників віряни моляться цілодобово. Тобто вони там нас захищають тілом, а ми їхню душу, ми молимося, всі за них не перестану молимося, а навіть у нас є вже цілодобова молитва, розарія за них, щоб Господь Бог їм допоміг, чим скоріше ту нечисть вигнати з нашої української землі і настав мир в цьому світі і в нас в Україні. У храмі прихожани мають спеціальний стіл, дає всі необхідні елементи для молитви. Це є свічка, символізує з'єднання з Богом, стритенська свічка. Тут є розп'яття, святоє письмо. І це символізує руки Ісуса. Тут вписано всі прохання, немає значення, які хто любий може підійти, записати цей зошит. Щось його турбує, записує, і то стоїть тут теж перед розп'яттям. Священнослужителі кажуть, до молитовного руху можуть долучатися всі охочі. Щодо спільноти матері молитві, то можемо сказати, що вони тим самим показують найбільший приклад материнства, любові батьків до своїх дітей. Тому що є багато причин, які багато перешкод, які діти не можуть пережити у власному житті. Будь-хто може приходити до неї і брати активну участь. Не лише ті жінки, які вже є навіть батьками, які вже стали, навіть жінки, які є вже вагітні, можуть в будь-який момент приходити і брати активну участь у молитві. Молитва може бути не обов'язково, щоб лише то відбувалося кожного дня у церкві. Кожен день бажано, щоб кожна мама молилася за свою дитину. Наразі до руху матері у молитві у церкві імені святого Дмитрія Солунського долучилося понад 20 прихожан. Тут не тільки матері, є й один батько. Вже цього року віряни святкуватимуть 13-ту річницю з дня початку молитовного руху у їхньому духовному домі. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Тетяна Бессонова. До зустрічі на цьому ж каналі.